З 25 листопада по 5 грудня у Смілі тривав фотоконкурс під хештегом «Світ моїми очима». Ініціював його Смілянський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Долучились до участі 7 учасників. Суть конкурсу була в тому, щоб зафіксувати моменти, саме те, як діти бачать цей світ. Тобто конкретики не було ні в чому. Хай це буде квіточка, тваринка, їжачок, хмаринка. Ну, тобто це те, як діти бачать наш навколишній світ. Кожен учасник проявив свою індивідуальність і показав, як же він бачить світ навколо себе через об'єктив камери. Надходили дуже різноманітні прекрасні світлини. Сонячні фото з метеликом, їжачком, із прогулянки в лісі, відпочинку в Карпатах, на спортивному майданчику, яскравої гусениці. Хтось, згадуючи тепле літо, надіслав пейзаж чудової водойми та свої теплі розваги на пляжі. А хтось, навпаки, вирішив показати перші морозні, але не менш прекрасні кроки зими. Ми дуже дякуємо за участь. Дуже дякуємо за фотографії, тому що фотографії дуже яскраві, дуже насичені, і це дійсно важливо побачити саме, як діти можуть бачити цей світ через об'єктив фотокамери. Особисто мені фотографії сподобались абсолютно всі, тому що це унікальні кадри. Після завершення конкурсу працівники Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді вирішили відмітити та приємно порадувати усіх, хто поділився своїми світлинами. На смачне та веселе святкування цієї події дітей та їхніх мам запросили у кафе «Львівські круасани». Для маленьких гостей були організовані веселі розваги, вікторина, лотерея, а також вони мали змогу пофантазувати, проявити весь свій креатив і зібратися у віртуальний туристичний похід. Доки юні мрійники були зайняті своїми справами, мами чаювали та ділилися своїми враженнями. Про ідеї для фото своїх двох діток розповіла Ірина Кошик. Ми викладали фотографії, бо хотіли дітям зробити приємний сюрприз і вирішили поділитися своїми фотками. Тому виклали і дочку, і сина виклали на цих зображеннях. Дочка там з їжачками на ручках, а ці їжачки у нас живуть і в дворі, і поза двором, так що хотіли прийняти участь. Отак. А хлопчик там, ми живемо під полем, і дуже красивий краєвид. І коли там гарний краєвид, вирішили сфотографувати. Обсторонні, вони дуже люблять візді участвувати, в усіх конкурсах, в усіх якихось заходах таких і спортивних, і всяких, і танцювальних. Свій соціальний меседж та важливі можливості уєднання з природою спробувала донести мама Євгена Світлана Апанович-Райко. Женя, як багато дітей з інвалідністю, дуже рідко має можливість потрапити в ліс або на якісь такі місця, в яких ми буваємо, але ми не розуміємо, наскільки важливо для дітей бачити, як ростуть квіти, повзуть мурахи, саме в лісі, у цій атмосфері. Тому ми були в Карпатах і дуже цікаво вийшла в нас фотографія. Ми пішли в ліс, там все кругом росте, і гриби, і білки. Ну, і в нас була можливість потрапити в ліс. І ці фотографії були зроблені там. Йому дуже подобалось. І я хотіла привернути увагу людей, які, не розуміючи людей на колясках, да, такі, які вони просто на цьому рівні вони бачать світ. Це зовсім інший рівень. Це бар'єрність, ця доступність, яка їм недоступна це все. От. І хотілося просто привернути увагу і нагадати, що є дітки, є люди, які бачать світ трошки з іншого ракурсу. Ця подія стала чудовою нагодою поспілкуватися та весело провести час діткам з обмеженими можливостями, адже їм це дуже необхідно. Сподіваємося, що новий фотоконкурс під хештегом «Світ моїми очима» стане новою традицією, і наступного року кількість його учасників буде значно більшою.